Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Весняний синоптикет знову став до роботи, щоб примирити вас із суворим характером цьогорічного березня. А він знову з вибриками – вітром, високим тиском і хмарними вечорами. У четвер, 11 березня, в обласному центрі мінливо-хмарно і трохи морозно. Температура повітря від мінус 4 до плюс 1. Атмосферний тиск знову стрибнув угору, а північно-східний вітер розгуляється до 11 метрів за секунду. Вологість помірна, хмарність мінлива. В цілому терпимо, бо ми з вами терплячі. У Марганці та Нікополі трохи тепліше. Мінус 3, плюс 2. Зате вітер швидший і зухваліший. 12-13 метрів за секунду. Хмари намагаються повністю затулити сонце, але цей номер у них не пройде. Відважні промені досягають землі і пестливо торкаються бруньок на деревах. У жовтих водах і Кривоморозі від 3 із мінусом до 2 із плюсом. Опадів на погодній мапі не бачу. Тиск зависокий, вологість низька, а боротьба між сонцем і хмарами переможця так і не виявить. Павлоград, Новомосковське, Кам'янське. Слухайте і вірте своїм вухам. Ваш четвер буде сонячним. Температура повітря від 3 морозу до 1 тепла, хоч і відчуватися буде як мінус 7. У другій половині дня активний північно-східний вітер до 11 метрів за секунду. За старих часів люди вірили, що саме 11 березня чоловікам варто уникати вродливих жінок, бо в них нібито цього дня вселяється кікімора. Гадки не маю, що це означає, але про всяк випадок запам'ятаю. Поки чоловіки остаточно не перелякалися, змінимо тему і послухаємо прикмети. Якщо 11 березня дощ, літо буде добре. Сніг, що випав цього дня, розтане швидко, але віщує він літо холодне і вологе. Хмари пливуть високо до ясної погоди. А якщо горобці збираються з граями, буде сухо, тепло і сонячно. Аго, горобці, ви мене чуєте? Будьте ласкаві, не ходіть по одному. Обіцяю добре годувати. Також хочеться тепла і сонечка. Як думаєте, підкупив я горобців? От завтра і побачимо. З вами був синоптикет. До зустрічі! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!